Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Путін підриває росіян. Пригожин закріплює ганчірками перебування на руїнах. До Києва приїхав конкурент Дональда Трампа. Українські танкисти під Бахмутом вже знають, що зроблять у день оголошення наказу про контрнаступ. Докладніше про все це дивіться хроніку подій 405-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Хто підірвав російського пропагандиста Владлена Татарського? Відповідь має українська розвідка. Це зробив особисто Путін. Адже саме внаслідок його вторгнення нікчемне життя втратив і цей кремлівський посіпака, і ще понад 175 тисяч загарбників. А у Москві озвучують безглузді версії. Буцімто українські спецслужби пропонували підозрюваній виконавиці підриву неймовірну нагороду за успішне виконання завдання – роботу у Києві редактором. Но этого, как мы знаем, не произошло, а произошло совсем обратное. У ГУР зауважили, російським пропагандистам буде більш безпечно за українськими ґратами, аніж десь на території Батьківщини. І поки петербурзьке кафе, яке належить ватажку вагнерівців Пригожину, потребує термінового ремонту, самі вагнерівці потребують перемог і звітують про захоплення нових частин Бахмуту. В ЗСУ дали вичерпний коментар, на що саме спроможні окупанти. Пригожин їздить, напевне, в Бахмут, тому що в Петербурзі йому зараз небезпечно. Там, бачите, вибухають ресторани, тому він ближче до цього. Ну і встановлює прапори на будівлях, яких вже давно фізично не існує. Тобто ця будівля, як він каже, міської адміністрації, вона просто знищена. Але попри те, Бахмут залишається поки що напрямком головного удару ворога, в першу чергу сил Вагнера. За добу у Бахмуті зафіксували 32 російські атаки і 26 боєзіткнень, як у самому місті, так і на його околицях. Близько сотні окупантів знищені, ще майже 120 поранені. У місті досі залишаються цивільні. І оскільки звичайна евакуація майже неможлива, людей доводиться вивозити на бронетехніці, зазвичай уночі, щоб не наражати на ворожий вогонь. Жителів Бахмуту здебільшого везуть до сусідньої Костянтинівки. Там, у притулку, вони можуть чи не вперше відчути відносну безпеку, радіти маленьким перевагам спокійного життя, гарячому душу чи гарячій їжі. Але разом із радістю межує і розпач, як у Людмили, яка не встигла забрати із собою сина та доньку, які мешкали в іншій частині міста. Я до этого сколько раз меня просила: мам, давай выйдем, мам, давай выйдем. А я вот дурочка вот эта старая сидела, квартиру мне было жалко оставить. А теперь, когда в дом прилетела, когда я увидела, что дом мой горит, мы выскочили с мужем на улицу. Пока ехали в этом броне, всю ночь, всю дорогу ревела, как корова. Просила прощения у детей, что я выехала, они остались. Люди чіпляються за власні домівки, але не завжди розуміють, що їх може врятувати лише негайна евакуація з місця бойових дій. Життя окупантів натомість уже нічого не врятує. Минулої доби ліквідовано ще понад 5000 росіян, знищено ще 8 ворожих танків, 6 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 1 реактивну систему залпового вогню, підбито ще 15 безпілотників. На металобрухт рушили ще 9 одиниць автомобільної техніки. ЗСУ працюють на фронті, у тилу працює міжнародна дипломатія. І республіканці здорової людини. До Києва приїхала делегація американських політиків, бізнесменів та благодійників, яку очолив екс-держсекретар США Майк Помпео. Його вважають одним із ключових конкурентів Дональда Трампа у республіканській партії на наступних виборах президента США. На Банковій розмовляли про інвестиції, відбудову та оборону України. Як це не прикро, але ця війна вже триває роки. І ми вдячні, що протягом усього цього часу Сполучені Штати завжди залишаються з нами, з Україною, і борються з нами за спільні цінності. І ми відчуваємо цю двопартійну підтримку, підтримку Конгресу, підтримку Білого дому. У нас був неймовірний день. Я знаю, що вже пізно, але дякую вам за те, що приділили нам кілька хвилин. Ви герой і зробили дивовижну роботу не тільки для своєї країни, а
а й для всього світу, щоби протистояти Путіну. І ми бажаємо вам успіхів у цьому. Побажання – це добре, але новий пакет військової допомоги від США на 2,6 мільярдів доларів – це ще краще. І поки українські танкісти під Бахмутом очікують на посилення новою технікою та зброєю, мають час розповісти про власну підготовку до майбутнього контрнаступу. Всі, звісно, ждемо цю техніку вже, тому що техніка у нас вже старенька і потягана, вона ламається дуже швидко. Ждемо щось нове від партнерів наших заграничних. З неглобальними проблемами, в принципі, поступають, скажімо так. В основному, що активна броня у нас виходить. Робиться доволі швидко і, в принципі, у нас в батальйоні практично всі машини готові. Люди готові до контрнаступу, чекаємо лише на команду. І в яку сторону нам їхати, щоб це зробити. Тобто буде це Бахмут, буде це Солідар, чи що тут у нашому направлінні. Олексій Пасак, 5 канал.